таке? Що потрібно знати про ОСББ та ЖЕК? Нова поліція у Вишневому. Як стартувала робота правоохоронців? Та чи зміняться тарифи на комунальні послуги? На воду знову підвищили тарифи. Чергове здорожчання відбулося у місті Вишневому, що на Київщині. 11 січня 2016 року набула чинності постанова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Згідно з постановою, тариф на послуги з централізованого постачання холодної води становить 6 гривень 51 копійка за 1 кубометр. Тариф на послугу з централізованого водовідведення – 6 гривень 81 копійка за 1 кубометр. Варто зазначити, що тарифи на водопостачання були дешевшими, а саме на централізоване водопостачання – 5 гривень 6 копійок, на централізоване водовідведення – 5 гривень 30 копійок. Директор Вишнівського водоканалу пан Василь каже, що зміни на тарифи пов'язані з додатковими послугами. Проте таке здорожчання не для всіх. Підвищення тарифу відбулося не для всіх мешканців. Це підвищення тарифу тільки йде виключно для абонентів, які знаходяться в житлових будинках, багатоквартирних житлових будинках. Це сюди в цей тариф увійшло повірка поквартирних лічильників, надання послуг з обслуговування. Якщо говорити про якість води, яку споживають вишнівчани, пані Ольга, начальник лабораторії КП «Вишнівський водоканал», зазначає, що вона неоднозначна. Є скважини з повищеним кількістю, з повищеною жорсткістю. Стараемся їх розбавляти, щоб ця жорсткість не доходила до населення. Скважина, которая содержит нитратов, у нас может быть одна, это совершенно незначительное количество. Аммиачную группу больше не превышается. В общем, всі ці відчути постійно здаються в санстанцію. Наразі ще співпадає якість води та її ціна невідомо. Однак точно відомо, що для більшості людей будь-яке здорожчання неабияк впливає на гаманець. Біленькі автівки із червоно-синіми блимавками та хлопці в новій формі оновленого фасону. Тепер нову поліцію можна побачити не лише в обласних центрах держави. З початком лютого реформовані правоохоронці почали патрулювати ще й вулиці Київщини. У Києво-Святошинському районі, що на Київщині, зміни встигли торкнутися Вишневого. Сьогодні там пройшло урочисте представлення мешканцям нової поліції. Після короткої церемонії, на якій були присутні представники району і області та урочистого гімну, вишнівчан була нагода з ніг до голови оглянути новенькі автівки та сфотографуватись із поліцейськими. Серед останніх, як розповідають самі патрульні, ті ж самі представники старої міліції. Втім, прийняли до лав нової поліції далеко не всіх. Лише тих, хто пройшов переатестацію. Долучатись до практики попередників, набираючи людей, котрі досі не працювали в цій сфері, тут лише планують. То, наскільки мені звісно, там в февралі буде опять набран рекрутський набор, як от в Києві і так далі, тому подобне, де будуть люди, желаючі, которые хотят работать в новой полиции, с новым лицом, будут проходить те же тесты, также проходить, ну, навчатися, потом приступать к работе. Як розповідають хлопці, проходили ті ж випробування, що й поліцейські по всій країні. Це практичне та теоретичне тестування та медична підготовка. А ще трохи з сумом додають, представників прекрасної статі серед них поки що немає. Здавали фізичну підготовку, тобто це біг, стрільба, підтягування, рукопашний бій. Оновлені патрульні обіцяють, що працюватимуть не так, як їхні попередники. Їх головним завданням, розповідають, в першу чергу є допомога і співпраця з людьми. В першу чергу наша задача – це допомога громадян, недопущення злочинів, щоб дітки ходили спокійно, мами гуляли спокійно. Будемо старатися. Що ж до самих людей, їхні думки щодо користі нової поліції є різними. Чимало з них висловили надію побачити ефективну роботу реформованих правоохоронців. Дехто налаштований більш скептично. Сподіваємося, що буде більше порядку в нашому місті. Буде процентів на 20, не більше. Вчора їздили в формі, форму переоділи, що помінялось? Форма у них помінялась. Нагадаємо, патрульна поліція сьогодні працює майже в усіх великих містах країни. Тепер черга дійшла й до менших населених пунктів. Як розповідає начальник патрульної поліції району, із нового року стартують відкриття груп швидкого реагування по всій Київській області. Наразі ж нова поліція контролює спокій у Вишневому та Білій церкві.
Питання порядку денного чергової 7-ї сесії Вишневої міської ради 7-го скликання, що проходила у актовій залі виконкому Вишневої міської ради, 4 лютого цього року почали розглядати через півтори години після її задекларованого початку. За усталеною традицією сесійне засідання розпочалося із гімну України. На початку засідання міський голова Ілля Діков вручив посвідчення матерям-героїням та привітав їх із цим почесним званням. У ході пленарного засідання депутати розглянули та прийняли низку важливих для міста рішень. Серед головних питань, що розглядали цього дня – внесення змін до бюджету міста на 2016 рік. Депутати одностайно проголосували про зміни до головного фінансового документа. Зокрема, збільшення видатків у сумі 400 тисяч гривень для будівництва нового корпусу довгобуду Вишнівської загальноосвітньої школи номер 1, що розташована по вулиці Червоноармійській, 9. Про це повідомила Тетяна Зубченко, начальник відділу фінансів, економіки та інвестиційної політики міськради. Збільшити видатки спеціального фонду міського бюджету на суму 400 тисяч гривень для того, щоб передати ці кошти управлінню капітального будівництва обласної адміністрації для проведення коригування проєктно-кошторисної документації по будівництву першої школи, друга черга першої школи. Прийняли депутати рішення і про створення комунального підприємства «Центр державної реєстрації Вишневої міської ради Києво-Святошинського району Київської області». Затвердили положення про постійні депутатські комісії Вишневої міської ради 7-го скликання. Крім того, депутати розглянули та обговорили зміни до доповнення до рішень попередніх сесій, зокрема про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2016 рік, про затвердження положень та ставок місцевих податків на території міста Вишневе та про затвердження положення про помічника-консультанта Вишневої міської ради 7-го скликання. Йшлося на сесійному засіданні і про перейменування вулиць, зокрема вулиці Ватутіна. Заслухавши виступ директора закладу Палац культури і мистецтв, обговорили питання про затвердження статуту комунального підприємства із метою поліпшення ефективної діяльності закладу. У ході сесії депутати також розглянули положення про встановлення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території міста Вишневого, яке підтримали 32 голосами. Зазначалося, що об'єктом податкування є об'єкт житлової та нежитлової нерухомості. Не є об'єктом податкування нерухомість, яка перебуває у власності органів державної влади, дитячі будинки сімейного типу, гуртожитки, нерухомість, яка не придатна для проживання та промислові будівлі. Реєстрація майнових прав земельних, щоб це все почало працювати у нас безпосередньо в місті, і щоб, ну, скажімо так, цей перехідний період, що ми йдемо в до кінцевого результату по децентралізації. Також у сесійній залі обговорювали питання обслуговування у одному із нових супермаркетів міста. Навіть проголосували за те, щоб утворити комісію із перевірки маркування продуктів країни-агресора у магазинах міста. Питання в тому, що на цінниках були одні ціни, а в чеку видавали другі. Коли ми почали досліджувати це питання, то з'явилися нові питання стосовно кас, на яких немає моніторів для покупців. То ми приходимо і не бачимо, що нам пробивають. До 1 липня 2016 року перед жителями більшої частини багатоквартирних будинків стоїть важливе завдання – визначитись, кому із комунальників віддати на обслуговування свій будинок. Вже влітку, згідно із законом України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, відповідальність за технічне обслуговування, капітальні та поточні ремонти, а також належний стан будинку лягає на плечі самих мешканців. Тобто, якщо зламається ліфт, потечуть труби, згорить електропроводка, ремонтувати неполадки комунальники будуть лише за кошти самих власників будинку. Приміром, якщо у вашому під'їзді перегорить лампочка, доведеться ходити в темряві до тих пір, поки ви за неї не заплатите. Серед обов'язків мешканців – також відповідальність за вивезення сміття із під'їзду та прибудинкової території, а також прибирання у дворі. Тому жителям багатоповерхівок необхідно визначитися з тим, хто буде обслуговувати їх будинки. Такі рішення, згідно з законом, повинні приймати мешканці багатоповерхівок на загальних зборах. Відповідальність за обслуговування будинків вони можуть покласти частково або повністю на так звані ОСББ – об'єднання співвласників багатоповерхових будинків чи на добре відомий, але уже приватний ЖЕК. Свій вибір уже зробили понад 20% жителів багатоповерхівок.
Урешті таке завдання лише попереду. Тому ми намагались дізнатися, як живеться мешканцям багатоповерхівок, котрі уже користуються послугами приватних компаній. Це житель однієї з новобудов, котру вже більше року обслуговує приватний ЖЕК. Претензій до комунальників у них, кажуть, чимало, але найбільше їх хвилює те, що досі будинок перебуває на тимчасовому електропостачанні, за яке ще й доводиться переплачувати. Нарікають, сплачують за місяць близько 1000 гривень. У нас є підстанція, але електроенергія заводиться в будинок по тимчасовій схемі. Це означає, по-перше, що ми повинні платити за електроенергію по тарифу будмайданчика, який є втричі вищий, ніж звичайний тариф. Для порівняння, звичайний тариф 60 копійок, а тариф для будмайданчиків – 1.80 гривня. До того ж, зізнаються жителі, електроенергію їм постачає один із місцевих заводів, котрий світло ще їх періодично вимикає. Відсутність постійного електропостачання, кажуть, тягне за собою решту проблем. Серед них і відсутність гарячої води. Гарячої води немає взагалі. Сначала введение дома в эксплуатацию, хотя она предусмотрена, как я понимаю, но из-за того, что не подключен свет, не качает, да, насос там какой-то, воды горячей нету, ванной батареи не работает, естественно, полотенцесушители и тому подобное. Отопление есть, слава богу. Кажуть, звертаються до ЖЕКу регулярно, але у відповідь отримують лише прохання відстрочки. Те ж саме нам сказав директор під час телефонної розмови, перевівши стрілки на забудовника. А останні, як розповіли мешканці будинку, просить з усіма питаннями звертатись до уповноваженої організації, тобто до того ж ЖЕКу. Як розповідають жителі іншого будинку, не надто відрізняється від добре відомих ЖЕКів і їхнє власне ОСББ. Зізнаються, проблеми практично ті ж. У нас завжди перегорають лампочки, ніколи ніхто їх не міняє. Я лічно ходжу в магазин, купую або чоловік, і ми в себе в під'їзді вкручуємо лампочку. Так що, в принципі, тут скарги можуть бути що на ЖЕК, що на ОСББ. Однакові, мабуть. Єдине, чим відрізняється їхнє ОСББ від ЖЕКу, кажуть, є те, що влітку прибирають прибудинкову територію. А то тобто кожен ранок у нас там прибирали, косили, а по цю сторону, там де ЖЕК, там завжди трава була в коліна. Час визначитись із формою правління будинком ще є. Однак, якщо не зробити цього до визначеного терміну, до 1 липня, жителям таких будинків обслуговуючу компанію призначить місцева влада. При цьому відповідальним за їхню діяльність будуть самі мешканці.